Оця цього року вперше за 20 років, а то й більше, застосував ось таку київського виробництва такі полоски проти цього жука нашого злодія Паруа. Проти цього мучильника бджіл. Давайте зараз побачимо ці смужки, як вони в мене спрацювали. Ось чиє це виробництво. Зараз я вам скажу виробництво. Виробництво. Державне виробниче підприємство СКІФ Україна, місто Київ. Ось таке виробництво державне. Добре, зараз побачимо, як воно у мене тут вийшло. Зараз я відкрию гужоли. Ось для експерименту я поставив звичайну таку нашу традиційну смужку. Не буду рекламувати цю фірму. Це фірма країни-агресора, ну мені її так нав'язали. Ладно, але рекламу робити не буду. Ось. Ціла. Як вона спрацювала, ми побачимо. І ось, бачите, ціла. Ціла. Добре. 2, 4, 6, 8, 10, аж 11. Буду зараз формувати. Мені треба 8. А тут у мене є 2, 4, 6, 8, 10 і аж 11. Тобто 3. Я запросто можу забрати рамки. Що я зараз і постараюсь зробити.
Ось рамка. Вона може йти в зиму. Може йти в зиму, але вона мені не потрібна тут. Я її сховаю про запас. Вона сайва. Вона просто не потрібна. Може, це я відпрацював. Я б її запросто поставив. Вона ціла, хороша рамка. Тут був навіть моточник. Я його і не помітив, очевидно. От. Це зараз віднесу. Отже, у мене, як бачите, 10 залишилося рамок. Ще раз показую, 2, 4, 6, 8, 10. Ще 2 можу забрати. Дивлюся, що у мене тут робиться. Що у мене тут робиться. Нормальна повна рамка з обох сторін. Багато бджоли, все нормально. Ось. Тут не дуже багато. Але рамка хороша, хоча її не дуже бажано ставити в зиму, я її поки поставлю. Просто я зараз побачу. Ось ще знайшов одну полоску, якось це аж 3 сюди. Ну, тут було багато бджіл. Я поставив 3 рамки. Цей також рамка така, можна в зиму. Цього року я постараюсь, хочу, ну це така, що не бажано трошечки половину, не бажано її на край. На край я поставлю, я помічу, що на край піде. На край. А це проблемна. Тут меду немає. Є, але непечатаний мед, одним словом, це велика проблема. Я її позначив отак. Ну і ця проблема. Меду нема,
Такі рамки в землю досить небезпечно. Мало, зовсім мало. Так, і ця якась дуже дивна рамка. Ну, очевидно, сонячник, бачите. Я її теж постараюся плавити якось чином. Так, я її позначу, що вона небезпечна. О! Ну і ця не дуже. Так, бачите, не дуже. Але все так на крові може бути. І останнє дивимося. О. Це повна хороша. Цю можна ставити. О. Цю можна ставити, значить, я зараз що його? Зараз я. Жули багато. От. Ось вам покажу. Бачите, достатньо бджоли, зараз ми їх переженемо. Сюди. Мені треба, щоб я їх, щоб вони вже, бачите, гуртуються до клубу. Зараз я їх трошки потривожу, і вони прийдуть. Вони переходять туди, куди мені треба, на рамки. Зараз там буде дно порожнє. Зараз не дуже бажано вулик тримати довго відкрит. Не дуже бажано, але що зробиш, як треба. Зараз я їх трошки йдуть. О, їх вже немає, бачите? Все нема. Тепер я беру ось цю підготовлену. Бачите? Ось таку рамку. Що тут? Що тут? Зараз поки не спішіть, все будете знати. Ось. Це з тильної сторони. Бачите, фонарка. А посередині ось пінопласт. Двадцятка. І ось сюди збоку я вставляю. Дуже хороша штука. Бачите, це такий відбивач. Їх ставлять на батареях там, за батареями, щоб тепло відбивало. Так, тепло буде відбиватися звідси у вулик. Отже, шукаємо ту рамку, яку я казав, що можна на край. Ось вона.
ставимо її на край. Її можна поставити отакою сторону. На трошки. Так, поставив. Якщо вона не дуже повна, зараз ми терміновий зробимо ремонт. Бачите, трошечки рамка не входить. Значить, її треба підрізати. Зараз я її підрізую, вона йде. Щоб підрізати швидко, ось кусачики. Раз. Раз. Так, і тепер пробуємо ставити. Так, вона дуже добре стала. Вона буде крайня. Повна рамка. О. Тепер можна поставити маломерну. Шукаємо маломерну, якась вона не дуже мене влаштовує. Ось це щось. Бачите, це зовсім мені не підходить. Зовсім воно мені не підходить. Я її забираю. Це теж мені дуже не підходить. Знаєте, друзі, так, дивимося ще на цю рамку. Так. Ось цю ставимо. Це повна. Між повною і крайньою трохи ось є перги. Я можу поставити цю. Можу. Так. Така напівпроблема.
це що? Ну, самі бачите. Це не бажано. Тут треба щось таке. Значить так, діло трошечки набуває серйозного повороту. Чи ставимо цю? Два, чотири, п'ять, два, чотири, чотири, ще чотири. Тут я можу поставити цю для розплода якогось. От, на це. Ось. Так, цю я поставив. Два, чотири, п'ять. Ну, але її прикрити треба хорошою повноцінною рамкою. Итого 2, 4, 6. Це ризиковано ставити на зиму таку рамку. Подивимося, чи є розплод. Розплоду нема. І я її звідси забираю. Два, чотири, шість і ось вісім. Все. Друзі, значить, раз, два, раз. Це показую вам ще раз. Ось 2, 4, 6, 8. Два підставив. Дві рамочки. Доганяю і звідси цей бджілок. Ось.
все. І, друзі, Господи, допоможи. Закриваю. Я хотів вам показати полоску ту, але в цьому вулику, виявляється, її не було. Тут були полоски країни-агресора. Ну так, мені Юра Гопак мене обговорив. Я із поваги до нього взяв ці московські, де він їх бере, не знаю. Тільки до нього. Якби не Юра, я б їх ніколи не взяв. До Юри, до його батька, який вчив мене жолярству. Все, друзі, на зиму я практично сформував. Зараз, поки поставлю за заставну дошку оці, бо вони мені поки що заважають. Просто заставну поставлю. Ну, другу просто маломедні, ще бджолки їх постараються перенести на основні ці рамки. Але бачите, що ті рамки, я меду не, що, сиропу не буду давати. От. Я дам канді десь так у лютому місяці, всередині лютого. І все, значить. Так що ми з вами цей вулик практично, ось ми його до зими майже підготували. О, все це ви бачите. Цю рамку я взагалі заберу, щоб вона не заважала. Це також маломедна, я дам іншим. Ви вже бачите, що робиться. Тут треба пошвидше тікати, бо буде напад. Я просто хочу вам дещо показати. О, все, друзі, тут треба зараз поставити утеплення, але я не буду його ставити, бо ви бачите, вони вже трошки хвилюються. От, і зараз на вулиці ще тепло, ще 18 градусів. То я через 2 години, коли вони там заспокоїться, дістану подушечку і звідси ще поставлю подушечку. З тої сторони ви бачили, що я поставив. А з цієї сторони поставлю гарненьку подушечку. Я думаю, буде і вентиляція непогана. Я вже це практикую не перший рік. І непогано виходять бджоли. Непогано. Ну, вулики у мене саморобні, сам роблю. І то щось там не дуже файно виглядають. Але справа в тому, що головне, щоб вони були функціональні. Все. Все я зробив. Ви бачите, зараз будемо шукати, от де ця гліококсія. Зараз в якомусь вулику я покажу, в якому вона стане. Ну, це я вже і не ставив, воно вже тут довго, смислу в ньому немає великого.
знаєте, я його візьму, щоб добро не пропадало, кину так збоку, а потім десь я ще буду ставити утеплення. Я його викину, його вже там не потрібно. Що я ще зроблю, коли буде температура мінус 2, я відкрию цей вулик і біпінчиком, ви знаєте як, по свиркаю туди-сюди пройду, от між вуличками, так, міліметрів по 20 їм кину, ну, міліграмів, не міліметрів, по 10, от так, все, пока. Так, зараз, друзі, подивимося до цього. Також на зиму його будемо готувати. Це у мене четвертий. Давай, під номером четвертий. От. Ідемо шукати ось цю глюкоксію. Друзі, тут багато в мене рамок, є зайві. Це багато. Тут рамок. Я буду їх викидати. Також подушки ще нема. Зараз буду ставити і подушку, і все інше. Ви все побачите. Живи багато, одразу вам кажу. Живи багато і рамок багато. Мені стільки рамок не треба. На зиму, ви знаєте, 8 рамок. Ось у мене стояла за рамка така. Ну що, дивимося. Ну. Тут і перга є, цю можна ставити на зиму. Можна, друзі, можна. Багато з вас зараз тут кажуть, що о, ні, не можна. Я кажу, що можна. Якщо ви канді будете вчасно давати, то можна. Ось ми з вами нарешті дійшли і побачили. От. Ось дивіться, що таке ця гліопсія. Дивіться, як бджоли згризли її цю полоску, цю смужку. Тут її лишилася маленька половинка, а все інше вони її згризли, просто тупо згризли. Що це означає? Згризли вони, ну, десь... За півтора-два тижні. Ось. Ось ще вам кажу, ось це країни агресора, ось вона. А ось ця, бачите, наскільки вже це київська. А це путінська ось. Ну, мені жалко, що я показую зараз цього Путіна. Козла цього, як у приклад. Ну, але ж от заради експерименту. Київ, ось, я кажу цій фірмі Скіф. Подумайте, що це робиться. Люди ж вам платять гроші, то давайте продукцію якісну.
Так, бачу, тут непогана ситуація, непогано є повні рамки. От сказав повні, а це неповна. Зараз я її позначу. Десь на край можу поставити. І поставлю. Значить, там 3. Це 4. Дуже слабка. 4. Слабка, то значить слабка. 5. Також слабка. 6. Слабка, друзі. 6. І 7. І ця слабка. Не хочу вам нічого радувати, обрадувати, бо нема чим. І ця слабка, друзі. Так. 7. Так. І ця не дуже. Це ще більш-менш. Ну, така, що в зиму може, може піти. Ось вам ще одна з цієї сторони гліоксія. Гліоксія. Бачите, наскільки згризли її бджоли. Може так і треба, я не знаю, але я вам демонструю факт. Я цими смужками ніколи з ними не працював. Цю можна взиму. Ну, вона дуже біла, ну цю не можна 100%. Цю вже зараз зразу забираю. Цю вже зараз забираю. 100% геть. Так. І от зараз ми дивимося, що у нас тут виходить. Робимо баланс. Знову перепрошуємо їх за незручність. Переганяємо. Звільняємо ось це місце. Вам покажу. Ось це місце мені потрібно звільнити. Я у мене щіточка, бачите, така звичайна малярська щітка. Ну, може хтось із бджолярів скаже, що ой, який він
некультурний. Можливо. Але як в мене минулого року бджоли 100% вийшли із зими. Якщо Бог дасть, якби не гірше в цьому, то я був би задоволений. Це я їх попросив. Попросив. Тепер так само беру цю блищачу. Бачите, як вона зроблена? Вона зроблена по типу рамки. Ну, що я вам кажу. Ось тут, бачите, діло. Я рискну ще цю зиму. Але вони сюди залазять. Ні, я не буду ризикувати. Не буду ризикувати, ви мене вибачте. Діло таке, що ну, не варто такого ризику. Що я зроблю? Зараз я покажу. Мене лишив запас. Цей запас візьму. А сюди навсовую поки. На другий рік уже поміняю, але цю зиму вони ще витримають із таким. Все. Бачите, що я роблю? Насовую паперу сюди. Тепер. Папір я насовую. Це поставлю тут. Це поставлю тут. Другий дочок. Ну, якщо вам видно. Трошечки не попав. Це щоб у них доступу не було до тої пінопласти.
ми його не чіпали. Есть. Вот тут что все. Чотири. Все, досить. Ладно, все нужно тут один. Все, готово все. Зайве можу обрізати. І ставлю. Все, дуже добре війшло. Тепер шукаю. Ну, оця і піде крайня. Вона така. Тепер бажано поставити мені такую. А тепер знову треба поставити мощну порожку. О. Ви зрозуміли, так роблю через одну. Через одну роблю. Через одну. Так. Три вже є. Чотири. Два, чотири є. Чотири. Чотири.
4. Я тут поставлю. 2, 4, 5. Тепер мені треба мощну, сильну, повну. Сім. Не вдарся. Того ми маємо 2, 4, 6, 7. І крайня, отака буде крайня. 8. Друзі, ми це також сформували. Ви самі бачите, бджоли багато. Бджол багато. Дуже багато. Клуб десь тут буде. Дивіться, буде тепло, це тепло входити сюди. Так. Застану. Заставну є. Все, літок, все нормально. Цих у мене зайві рамки. 2, 4, 5. Ну, ви знаєте, вони ніколи не бувають зайві. Зараз я можу доставити ще одну дев'ятку, але не бажано. Не бажано, бо потім з ними гратися. І...